Так, всім привіт, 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 привіт. Всім привіт. У мене така загадка до вас. Тепер давайте так. Я зараз прочитаю загадку, розповім вам, а ви будете піднімати ручку, коли ви дізнаєтеся взагалі, що це. Скажете, що це, добре? Так, цей птах рожеве пір'я має, живе у теплих він краях, дзьоб неначе клюшку має. Поїдати молюсків полюбляє і солону воду п'є, бо вона його не лякає. Ну що? Що це? Так, бачу, Євгеній підняв ручку. А це Каріна, дівчинку звати. А, Каріна. І я хотіла сказати, що це рожеве фламінго. Так, так, це все вірно. Тому ми вже сьогодні будемо розпочинати малювати рожеве фламінго. Тому прошу, Аліно, вам гарного заняття. Дякую. Отож, доброго вечора, юні художники та учні нашої творчої студії. Я сьогодні всіх дуже рада бачити, дуже всіх рада вітати. Обов'язково всім приділю часточку своєї уваги, поспілкуюся з Ніколасом і за Лісочкою. Дуже рада, що ви відгадали нашу загадку, отож ми сьогодні малюємо рожевих фламінго. Ми сьогодні з вами вирушаємо нашою уявою, іноді ми кудись хочемо поїхати. Дуже сильно, але ж ми не маємо крил, так? Нам потрібні паспорти, візи, нам потрібні квиточки на білети, і тоді ми заплющуємо очі та мандруємо туди подумкою, так? Я, наприклад, дуже люблю подумки мандрувати до моїх улюблених тропічних островів, де живуть рожеві фламінго. Отож, сьогодні ми з вами будемо малювати цих дивовижних, красивих птахів, і ви мені трішки порозповідаєте, ми з вами сьогодні будемо мандрувати до теплих країв, до теплого, красивого, дуже гарного такого бірюзового моря теплого, так, а можливо хтось рожеве море намалює. Будемо трішки фантазувати на тему рожеві фламінго. А ще я з вами хочу поспілкуватися, щоб дізнатися, хто із вас, дітки, бачив цю дивовижну пташку? Яке вона на вас справила враження? Чи подобаються вам рожеві фламінго? І що ви взагалі про них знаєте? А ще хочу нагадати, що наша творча майстерня відрізняється дружбою та товариською дружньою атмосферою. Тож, бо, дітки, хто в нас сьогодні новесенький, у нас є гарна традиція, всі новенькі дітки знайомляться, так, хто у нас новенький, той піднімає ручку і знайомиться, ми дуже дружні, ми спілкуємося разом, так, разом приймаємо участь у виставці, тож не потрібно соромитися, нам дуже важливо, щоб всі малюки один одного знали. Це заняття для молодшої групи, але я також рада бачити моїх учнів із старшої групи. Будь ласка, дітки, можливо, старша група трошки раніше намалює, так, то ви розумієте, що це трішки легше завдання для діток. Але я рада, дітки, бачити всіх, і маленьких, і великих. Отож, дітки, у більшості з вас яка сьогодні погода така, як у мене, дощик сіро, скажіть, дітки. Так, дощик сіро. Діти, то що ми будемо робити? Нам треба намалювати красиве море. Тож давайте зараз швидесенько намалюємо море, дітки, бо сьогодні буде трішки довше сохнути наш листочок. Зразу дуже прошу водички мало лити. Добре, дітки, будь ласка, зараз прямо Ніколас. А, дітки, оголошення ще одне таке. А, дітки, молодша група від 6-7 рочків, такі як Ніколас, можуть малювати на білому фоні. Звичайно, це буде не так красиво, адже ми подорожуємо на море сьогодні, так? Але дітки 6-7 років можуть малювати на білому листочку. Це пов'язано з тим, що погана сира погода, і у малюків може порозтікатися водичка, а нам зовсім не потрібні сльози, нам потрібно, щоб все було весело та гарно, так? Тож давайте, хто маленький, дітки, це стосується малюків 4, 5, 6, 6,5 рочків. Старші, будь ласка, за мною подорожуємо до красивого, оксамитового, теплого моря. Добре?
Отож, будь ласка, поки я замальовую море, Ніколас щось дуже хоче запитати. Ніколас, запитай, будь ласка, що ти хочеш? Я хотів сказати, що так. Я знаю кое-що про фламінго. Ти кое-що знаєш. От мені дуже цікаво, а що ж ти знаєш, дитино, га? Вони живуть, вони не виходять в місто, вони не входять в ліс, вони живуть після води. Вони без води ніяк, вони тільки після води живуть, більше нигде не можуть. Тільки біля води живуть. Так, а ти сам бачив рожевих фламінго, Нікола, скажи мені? Ні, я ось хотів би побачити. А давай ми сьогодні пофантазуємо і разом помандруємо до красивих теплих островів, там, де живуть рожеві фламінго, да? І самі уявимо їх. І ти теж. Скажи, Ніколас, ти можеш море намалювати швиденько, щоб водички багато не налити? Да? Якщо можеш, то малюй. Якщо, дітки, тече, не можемо справитися з фарбою 4-5 рочків, то можете малювати фламінго на білому фоні. Але, звичайно, звичайно, красиво, неймовірно красиво фламінго виглядають саме на фоні свого природного середовища, тобто моря. Так, дітки, хто ще в нас знайомиться? Отож, ми намалювали відтіночками синього моря. Що стосується фарб, дітки, мене запитували, які фірми купують. Дітки, різні купую фірми. Коли є трошки більше грошей, купую більш дорожчі фарби. Зараз хочу показати, у кого я взагалі рекомендую діткам гуашеві фарби, особливо це стосується малюків, гуаш або маркери для малюків 4-5 рочків. З акварелькою у нас виходять історії такі, що ми не можемо справитися з водичкою, і в нас все тече на камеру, були в нас такі, і мені дуже прикро, коли дитина думає, що вона не талановита. Я розумію, що це просто акварелька не підходить. Отож, рекомендую через це гуашеві фарби для дітей, особливо молодшого шкільного віку, та маркери кольорові. Що стосується фірми, дітки, на всі питання відповім. Які фірми? Якщо в мене є трошки дорожча фарба, називається Роса. Вона ось вона. Да? Я не знаю, чесно, я не дивлюся, що це, яке це виробництво, російське чи українське, написано російською мовою. Для мене це не важливо, це гуаш, це, вибачте, зовсім щось невинне, так, і те, що немає ніякого шкоди для людей, тож це фарба просто. Роса Студіо – це дуже якісна, гарна фарба, дуже красиві, яскраві кольори, але у неї є один недолік, дітки, вона трішки дорожча. Це я кажу, тому що а буває так, що у дітей закінчилася фарба гуашева, можна підкупити. Також дорожча трошки фірма, яка називається Сонет. Теж гарна гуаш. Що стосується дешевих фарб, ось дешева фарба українського виробництва. Гамма ЮА називається. Також хочу показати, яку я, бо мене просто запитували, якою ви гуашу. Отак просто такі от, бо ви купуєте набор, в чому проблема? Ви купуєте набор, набір гуашеві коштує, звичайно, ну, певну суму грошей, так, 100-200 гривень коштує. У вас закінчується зразу білила, жовтий, там, синій. А ви, звичайно, не будете ще один набір купувати, правда, бо у вас там половину фарби ще є. Тож вам доведеться підкуповувати просто. Оця гама гуаш, українська гуаш, коштує всього 16 гривень. Взагалі, ну, в моєму магазині, оце сьогодні купувала, тобто взагалі недорого. Тобто, коли в мене малий, скромний дуже бюджет, я купую гаму ЮА, бо я ж багато із вами використовую. Коли мені трошки більше пощастило, то я купую ось таку Росу або Сонет. Вони трішки якісніші. Але для шкільної творчості гамма ЮА чудово. Взагалі, можете навіть не сумніватися. Нормальна українська фарба для плакатної дитячої творчості підійде, коштує, ну, в моєму магазині вона коштує 16 гривень один тюбик. Тож, якщо у вас закінчилося білило,
червона, рожева, не потрібно купувати новий дорогий набір, будь ласка, ось можете піти купити окремий, окрему, значить, пляшечку. Отже, поговорили з вами про фарби. Тепер, дітки, коли ми поговорили про фарби, ви можете взяти різні відтінки синього і ось так намалювати хвильки красиві, так? Отже, поки ви намалювали, давайте я з вами поспілкуюся. Аліса, будь ласка, потім Ліна Шеліган. Аліса. Так, я вам хотіла сказати і показати, що мені купили батьки. Це ось такий олівець, який не потрібно точити. Ось, якщо так. Він ось тут закінчується, то можна цей прибрати, кінчик, так. Та взяти інший. Та взяти інший. Це графітний олівець, так, Аліса? Простий олівець, так? Так? Так. Так. Чудово, чудово. Такого красивого кольору, як море ми сьогодні малюємо, так? Дуже гарно. Так. Так, Алісочка намалювала море. Молодець, дітки, хто намалював море, вам треба зараз цей листочок підсушити, дітки. Да, ось Валя правильно робить, вона його так. Можливо, феном хтось посушить, дітки. Можливо, феном хтось посушить. Да, подивіться, будь ласка. Сьогодні дощова погода. Якщо у вас буде трішечки мокре, не страшно. Ліна малює олівцем. Будь ласка, Ліна піднімала ручку, вона хоче показати. Так, Ліна, слухаю тебе. Ти нормально малюєш свою ідею, так, на білому фоні. Угу. Нормально? Так, нормально. Лін, а ти не хотіла його прямо геть увесь зробити з довгими лапками, такий він красивий, з хвостиком? Та ні, я вирішила зробити його прям близько-близько. Ліна, я би тобі радила трішечки зробити вертикальний формат. Візьми, будь ласка, ти ще небагато малювала, візьми, будь ласка, листочок, перегорни вертикально, добре? Вертикально, зрозуміла? І намалюю його трошки більше, буде красивіше. У мене горизонтально, бо в мене дві пташки, так? Я собі задумала ось так, дві пташки. Дітки, сьогодні, ось, наприклад, альбомчик. Я вам, альбоми теж, дітки, шкільні. Купуємо шкільні недорогі альбоми, які коштують не дуже дорого. 120 грам. Ось, 120 грам достатньо. 120 грам, я казала, 200, ні, 120 грам достатньо. Дітки, хто сьогодні малює одну пташечку фламінго, одну, бере і малює вертикальний формат. Добре, вертикальний формат. Ось, ось так бере листочок. Хто малює багато пташечок фламінго у водичці, да? Той, ось, наприклад, оця картинка, як у мене, той бере горизонтально. Зверніть увагу, що в нас є ось такі картинки і такі. Тож, дітки, давайте зараз подивимося і виберемо. Ми будемо отак малювати листочок чи отак малювати, добре? Якщо ви берете одну пташечку, малюєте так. Якщо ви берете ось оті пташечки, що стоять у водичці, то ви малюєте так. Всі зрозуміли мене, так, діти? Так, тепер продовжуємо спілкуватися. Отже, Ліна, я тобі раджу, поки ти ще, о Боже, скільки рук, я тобі раджу, поки ти ще не закінчила, ти зрозуміла, перевернути формат. Наступна, будь ласка, Діана Голуб, у нас новенька, так? Діана Голуб, а готується Наталя Дяченко. Так, слухаю вас. Ми, Аня, оце маленька дівчинка, а в рожевій ковтині то Девора. А, Аня та Девора вас звати, так? Приємно познайомитися. Ви сьогодні... Ви перший раз сьогодні на уроці на нашому, так? Так, до вас перший раз сьогодні потрапили. Приємно познайомитися. Отож, дітки, якщо ви не перший раз, хай... Так, да, молодці. Будемо разом пташку малювати. Молодці. Можуть не, якщо вони перший раз можуть не замальовувати весь листочок. Трішки там море помалювали і пташечку, добре? Тому що сьогодні в нас може сохнути довго листочок. Полінка, будь ласка. Дівчинки, нік Світлана, але її звати Поліна. Будь ласка, давайте її послухаємо. А потім буде у нас хто? Аня та Ілюша. Так, да, Полінка, слухаю тебе. У дівчинки нік Світлана. Там написано Світлана, така дівчинка, а її звати Поліна. Оце хотіла з нею поговорити. Ну, добре, давайте, поки в нас новий адміністратор, вона ще не звикла до дітей. А, Полінка, слухаю тебе, так? О, Ніколас уже. Я сказати, що я рисую, от, я рисувала море, і от, це от так.
горизонтально школа говорит, потому да. что у меня будет тоже два фламинго. Да, два фламинго. Да, молодчинка. Ти олівцями малюєш, да? Кольоровими олівцями так. малюєш, да? Полінка, ти ж знаєш, що якщо ти малюєш олівцями, то ти не все море замальовуєш, ти залишаєш місце для пташки. Ти мене пам'ятаєш це, да? Я добре. Залишаю, я чуть-чуть нарисувала і залишила от стільки місць. Добре, добре. Полінка у нас гарно теж малює, але не завжди присилає. Катюша, будь ласка, мені здається, новенька дівчинка. Я... Ніколас, молодець, супер, продовжуй, малюй. Я побачила, як ти гарно малюєш пташечку вже самостійно. А Валя, Катюша, будь ласка, дівчинка, звати Катюша. Здається, вона новесенька. А можна вам щось сказати? Скажи, дитина, так. У мене вилупились цыплята. Це похоже на птичок. На птичок похоже, да? То ти ж, звичайно, будеш з нами пташок малювати, тільки це не курчатка, це фламінго. Ти чула про таких пташок, Кать? Я знала. А ти їх бачила в зоопарку? В зоопарку бачила колись фламінго? А? Скажи. Не бачила, ні? Ні. Ага, ну що, Кать, приємно познайомитися, готуй рожеву фарбу, зараз я трішки ще поспілкуюся та будемо всі разом малювати. Так, дітки, старша група, я зараз перших малюків добре посажу, а потім буду з вами. Аня та Ілюша, будь ласка, так, Ніколас уже відповідав, готується Ярмусь, Аня. Аня та Ілюша. Да, дітки, слухаю вас. Аня, куди ти побігла? Ти ж ручку піднімала. Анюта, давай сідай малювати. Зараз я попробую їх всадити. Отже, Аня та Ілля в нас щось сьогодні побігли кудись. Де ви, діти? Діти побігли кудись. Ну, добре. Так, Аня Ярмусь, поки вони не всілися. Аня Ярмусь, а готується Валюша, будь ласка. Валя буде готуватися, добре? Аня Ярмусь, слухаю тебе. Ви питали, що ми знаємо про... Що... Я знаю, що діти тільки перевернули головою. Анюта, дуже погано тебе чути. В тебе такий поганий зв'язочок. Що таке, Ань? Я нічого не зрозуміла. Це не через тебе, це через інтернет. Ти мене чуєш, Анют? В тебе інтернет сильно поганий. У тебе інтернет сильно поганий. Зрозуміла, дитину? А ну ще раз спробуй повторити, бо я нічого не зрозуміла, чесно. Дітки, картинку для змальовування закачуємо. Так. Я знаю, що фламінго може їсти тільки з перевернутою головою. А фламінго можуть їсти, а далі я не почула. Можливо, адміністратор Марина мені допоможе з перекладом. У нас у Ані сьогодні дуже поганий зв'язочок. Анюта, вибач, такий поганий зв'язочок, що ми нічого не чуємо. Давай ти зараз море помалюєш, а потім, може, в тебе покращиться інтернет, ми поспілкуємося, добре? Отож, Валюша, потім Аня та Ілюша. Тільки, дівчата, Аня, Ілюша, більше не тікати, добре, коли вмикається камера? Валя, слухаю тебе. А я бачила фламінго. Бачила. І тобі вони сподобалися, скажи? Так. Красиві? Ой, зараз будемо їх малювати. Скажи, Валю, в тебе листочок підсихає. Дітки, листочок сохне потрошечку в нас, так? Море наше підсихає, так? Наше море вже скоро сухе буде, правда? Молодці. Валюша теж буде малювати по пам'яті, можна сказати. Дітки, обираємо пташечку, яка вам подобається. І зараз будемо, завантажуємо картинку або фотографуємо її з монітору, хто не вміє. І зараз будемо малювати разом те, що вам подобається. Міша Войченко, прошу. Потім Аня та Ілюша, вибачте, а потім Міша, бо я пообіцяла їм спочатку. Ну, добре. Аня, будь ласка, потім Міша, добре? Бо я спочатку так. Да, Анічка, слухаю тебе. Де вони ділися знову? Як зробити розовий? А розовий як зробити, не знаєш, так? Да? Де це? Аня запитає. Аня, візьми, будь ласка, червоний, додай до нього білило. Зараз разом будемо малювати. Бери червоний і додай до нього біленький. Ти мене почула, дитинко, так? Да? Вот эти. Да, молодчинка. Отож, дітки, запускаємо або демонстрацію вже, да? Бо я вже бачу рук багато. Отож, я показую, ми всі завантажили картиночку, намалювали красиве море. Зараз продовжу спілкуватися. Міша, слухаю тебе, а дітки вже дивляться далі, як малювати. А Міша Войченко, слухаю тебе, будь ласка. Феном. Ти підсушив феном, так, Міша, так? Да?
Молодець, молодець. Ну ти молодець, що ти феном підсушив. Це просто чудово. В тебе вже море підсохло, кажи. Ну, так. Так, підсохло море, молодчинка. Ну що ж, дітки, феном хто підсушив, так, то молодці великі. А, так, є чудова ідея, Міша, дякую. Міша, ти перший раз на уроці чи ні? Я тебе щось не дуже пам'ятаю, дитину. Міша Войченко, ви з новенький у нас чи ні? Скажи нам, будь ласка. Все, нема дитини вже, він працює. Потім іншим разом запитаю. Отож, ми придумуємо зараз кожен свого рожевого фламінго пташечку, який він подобається. І трішечки малюємо олівцем. Ті дітки, в кого листочок геть мокренький, ще трошечки чекають. Дітки, не хвилюйтеся, будь ласка, якщо ваш листочок трошки довше сохне. Сьогодні у нас така похмура сира днина в Україні. Ми ж недаремно ми сьогодні в тропіки з вами подумки відправляємося, бо в нас таке сіре все, нам вже холодно, і ми малюємо красиве море. А в кого довго сохне листочок, не хвилюйтеся. Почекайте трішечки, подивіться картинки. Трошки пізніше ви намалюєте хоча б одну пташку. Дві не обов'язково малювати дві, діти, хто новенький. Не обов'язково малювати дві, не обов'язково змальовувати. Кожен може малювати свою ідею. А тепер ти, дітки, з ким я ще сьогодні не спілкувалася. Карінка, будь ласка, слухаю тебе. Так, Карінка? Я хотіла сказати, що я змальовую з картинки. Ти змальовуєш з картинки, так? Так, я хочу показати фон і кольор, який я підготувала до фламінго. Так красиво, слухай, мені так подобається. Молодець. Дітки, подивіться, як творча старша група підійшла, Карінка, до питання. Дітки, не обов'язково малювати, як я. Да? Ось палітра, вона намішала різні кольори. А фон – це дуже важливий засіб виразити наш настрій. Да? Я взяла такий красивий, карибський, значить, такий діамантово-лазурово неперевершений синій колір. В кого такий колір? Немає, да, в мене просто роса, ось тут красиві є кольори. В кого таких кольорів немає, не хвилюйтеся. Більше того, ви можете намалювати якийсь свій колір. Візьміть, будь ласка, рожевий, візьміть, намалюйте захід сонця, візьміть, нам придумайте щось, це буде чудово. Отже, наступний, хто у нас малює, запитує Міша Климець. Доброго вечора, Міша, твоє запитаннячко. Доброго вечора, я хотів сказати, що я бачив фламінго. Так. Так. Де ти бачив фламінго? В зоопарку? В зоопарку, так. А, молодчинка. Міша, чого ти мені осінню фею не вислав? У тебе ж така гарна картина вийшла. Ти посоромився, да, трошки? Ну, я не знаю, чому я її не вислав, тому що я іноді посилаю, а іноді ні. А, тому я зрозуміла. Добре, Міш, добре. Аліса, потім Аліса, Ліна Шеліган готується. Аліса, слухаю тебе. Дітки, малюємо олівцем трішки свою ідею. Да, Аліса? Я ще хотіла далі сказати, що я буду малювати і акварелью, і гуашю. У мене є новий акварельний набір. Так, який красивий в тебе акварельний ось набір. Молодчинка, дуже та гарно. Ще ось такий пензлик для акварелі. Ось сюди заливається водичка. Ага. Та якщо потрібно, то можна сюди, коли ти набираєш сюди акварель, нажати та буде виливатися водичка, але небагато. Ага. Добре, Алісочка, молодець. Тільки експериментуючи з акварелькою, пам'ятай, да, неудачу наших малюків, не сильно багато водички. Зрозуміла? Трішечки, знаєш, як зроби? Візьми фарбу, зараз трішечки крапни спочатку в саму акварельну оцю фарбу. Крапни одну краплинку чистої водички. Воно трішки розмокне, і цього буде достатньо на перших порах. Добре, в тебе все чудово виходить. Так, хто старший, дітки, хто має вже досвід, може малювати акварельку. Це дуже красива, гарна фарба. Може трішки комбінувати акварельку, гуашку. У нас от Злата Козак уже акрілом малює. Ну, вона трішки старша, дітки. А от Аня та Ілюша, поки що їм рановато до таких експериментів вдаватися. Златка, слухаю тебе, я ще тебе сьогодні не чула. Ой, Ліна Шеліган, я вибачаюсь, я забулася за Ліну. Ліна, будь ласка, ти, а потім Злата. Так, Ліна, слухаю тебе. Я хотіла сказати те, що я знаю... Те, що фламінго народжується сірими, так. А вже
а потім вони вже стають рожевими. Але вони стають рожевими, ну, не як зараз, вони наїдаються всякі, ну, всяких там водорослей. І потім вони вже стають рожевими. Так, так, добре, дуже добре. І ви знаєте, що їхні яйця їдять в різних стравах, і це вважається як навіть делікатесом. Так, так, добре, дякую, Ліна, правда. Це дуже гарна, цікава інформація. Справді, маленькі фламінго-сіреньки, а потім вони їдять водорослі, стають такого казкового, красивого кольору, як корали, так? Що їли красиве, то в те й перетворилися. Дякую, Ліна, дуже добре, ти розповіла нам. А Златка Козак, ще тебе сьогодні я не чула, будь ласка, потім Аня та Ілюша. Златка Козак, слухаю. Я хотіла сказати дві речі. Перше, те, що я починаю малювати, але я хочу намалювати одного фламінго. А друга річ, те, що зі мною моя найкраща подружка, але в неї немає зуму, тому вона Вона з нами так в онлайні. Добре, дуже приємно, дуже приємно. Хай долучається і малює. Златко, ти малюєш сьогодні на кольоровому фоні? Ой, приємно познайомитися. Так, приємно познайомитися. Як її звати, твою подружку? Скажи. Іра, так? Іра, приємно познайомитися. Нехай теж до нас долучається і малює з нами красиві картинки, правда? Скажи, Златко, ти малюєш море, в тебе вийшло море намалювати? Я хочу намалювати на білому фоні сьогодні. А, на білому, будь ласка, тоді. Тому що в мене... Так, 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 добре, добре. Ти вже трішки старша, ти вже можеш собі вигадувати, так? Тільки дивися правильно листочок. Якщо один високий фламінго вертикальний, якщо так, то горизонтальний. Ага, малюєш, так? Добре, молодчинка, молодчинка. Я знаю, що талановита дівчинка знає також. Отже, дітки, у кого підсохло море, то й давайте мішаємо фарби. Ось Анюта мене запитувала, а як отримати рожеву фарбу? Дивіться, дітки, я вам показую мою палітру. Анюта, подивися, будь ласочка, я показую тобі, дитино, палітрочку. Да? Як я змішую фарби, щоб утворити такий красивий колір? Дуже просто. Бачиш, Анюта? А можна фарбами рисувати фламінго? А чим же ж ти будеш малювати? Звичайно, фарбами. А чим ти хотіла, Анюта, малювати? Скажи мені. Простим карандашем. А, ти хотіла малювати простим олівцем, так? Ні, Анют, рожеві фламінго малюй фарбами, бо вони дуже красиві, так? Якщо в тебе щось буде не получається, Ілюшка тобі допоможе. Он який він у нас уже дорослий хлопчина, військовий. Військовій формі сидить. Він обов'язково тобі допоможе, сестричці, якщо в тебе щось потече. Чуєш, Анют? Не пропускай красиві рожеві кольори. Давай сьогодні помалюємо красиві рожеві пташки. В тебе обов'язково вийде, обіцяю тобі. Подивись, як мішається, і в тебе все вийде. А простим олівцем, дітки, ми сьогодні малюємо так. Красиву порожеву пташку. Простий олівець, на жаль, не передасть її краси. Тож ми сьогодні з вами малюємо або рожевими фломастерами, або гуашевою фарбою. Це стосується особливо малюків до 6 років. Ніколас, а потім Міша Климець. Ніколас, слухаю тебе. Я все хочу показати, як я домалюю. О, це ти мене вразив, Ніколас, це ти мене вразив. Тебе, звичайно. А то в тебе місяць там, да, Ніколас? Місяць світить. А ти скажи мені, а чого в тебе Чорне море вийшло? Це воно чорне, бо це українське море чорне, да? Чого воно в тебе чорне? Ні, це оце голубе море, це вже небо. Ой, Ніколас, а можу тебе щось попросити? А ти маєш жовтий колір? Постав туди трішечки цяточок жовтих, і буде красиво, буде зоря на ніч, добре? Трішечки зв'язочок, зорічок. А мені не дуже. Давай ми зорі намалюємо. Мені здається, що це фламінго чорноморський прямо, на Чорному морі зображення. Давай ми трішечки зірочки намалюємо, і тоді ми будемо розуміти, що це не чорноморський фламінго, а зоря на ніч. Домовилися, Ніколас? А так то все красиво. Пташка в тебе вийшла, молодець. Всі впізнають, що це фламінго. Да-да.
ти вже краще малюєш? Трошечки пару зірочок намалюй. А Міша Климець наступний, будь ласка. Я хотів вам сказати три речі. Перша річ, то що як ми намішали такі рожеві красиві тони. Угу. Як, Міша? Я не знаю, тому я у вас запитую. Як намішати такий красивий рожевий фон, ти не знаєш, так? Дуже красивий, а в мене... А я ж палітру, Михайлику, я ж показувала тобі палітру. Береш червоний, додаєш білило, що не виходить? Добре. А давай візьмемо палітру. Річ, що я буду малювати три фламінго. Три фламінго будеш малювати, так? А третя річ, то що я отак ось ці всі три фламінго помістив у отакий ось фон. Ага, фон ти намалював, так? А тепер, так, Міша, я не зовсім не зрозумів. В тебе фон наполовину білий, а наполовину, значить... То не білий, то такий світло... А, світло-сірий. То небо, так, да, Михайлику? То небо таке в тебе, так, вийшло? Так, небо. Так. То небо, воно не біле, воно таке... світло-синє, я намішав просто світло-синій і білий. Михайлику, все чудово, тільки я подумаю так, якщо ти не встигнеш аж три фламінго намалювати, це ж ціла зграя. Я дві встигла намалювати, а ти три хочеш. Якщо ти не встигнеш намалювати аж три фламінго, намалюй хоча б одну, добре? Що? Але дуже добре. Тато, мамою і... Ну, добре. Він хоче намалювати сімейство фламінго. Ну що ж, я не втручаюся в твій художній задумисел. Так, Ліна все-таки намалювала на горизонтальному форматі, так? Ліна, красиво дуже в тебе вийшло. У мене вийшло, що я трішки клюв вже почала малювати чорною ручкою, я не змогла б її стерти. Нічого, я б чого вжила. Так, там же на дзьобику є чорненькі плями, так? Правильно. Помалюй трішки пірячку красиве. А чому в тебе? Це листочок в тебе навпівподілений, так? Я зрозуміла, чи як? Це такий вже листочок. А, тобто в тебе він, виходить... А, це блокнот. Ліна, а ти не хочеш через увесь листочок продовжити трішечки його, га? І буде красиво. Ні, не хочеш, мене просто тут трішки випали листочки. У мене трішки випали листочки, там повинна бути добре. Інша картина. Ну, дивись, Лін, давай ми зараз його закінчимо разом, да? Дзьобика домалюємо красиво, домалюємо йому шийку трошки, товщу пір'їнки. В тебе гарно виходить, мені подобається твій фон, він так красиво мерехтить відтінками зеленого. Ліна, я тобі пораджу, знаєш, що зробити? От зроби так, щоб у тебе по контуру фламінго не було білих плям. Бачиш, от подивися, у тебе шийка, а біля шийки біла пляма, да? Давай ми шийку трошки товщу зробимо і фоном, і щоб ця біла пляма пішла. Оце закінчи, а якщо в тебе буде вільний час, то просто наступного разу трішки подумаєш, можливо, якийсь формат, ну, ти хоч захотіла так намалювати, да? Можливо, ти все-таки подумаєш, може, ти захочеш вертикальний формат з лапками взяти. Тобто, попрацюй над цим, якщо буде час, можеш зробити ще один ескіз. Але фон мені дуже сподобався. Такі гарні відтінки зеленого, наче вишита гладдю, правда? Красиво так вийшло в тебе. Тож, в тебе багато чого гарного є, а тепер трішечки закінчити треба цю роботу. А, так, Ніколас підняв ручку. Я вже бачу зірочки. Ну, покажи, дитинку, що там у тебе, покажи. Я хотів сказати, що вони трішки похожі на зелені краплі. Я так хотів, щоб вони були похожі на зелені. Я їх багато зробив. Молодець, просто багато. Супер. Мене мову відібрало, як я побачила ці зірочки. Це в тебе він такі, знаєш, південні зірки, вони так близько до неба, що здається, що це ціла планета. Ну що ж, Ніколас, ти у нас молодець. Ти сьогодні постарався на славу, придумав свою оригінальну творчу задумку. Як ти її назвеш? Фламінго? На зоряному небі, да? Так назвемо його, я да? Назву фламінго ночове. Фламінго ночове.
Нічне фламінго ти називаєш, так? Нічне фламінго. Ну що ж, молодчинка, Ніколас, покажи, будь ласка, ще мені ще раз нам свою картинку. Молодець, молодець. Ти сю, а який рожевий колір у нас вийшов соковитий. Який рожевий колір. Ну що ж, Ніколас, вітаю тебе. Ти перший раз намалював щось у нас уже закінчене. Я розумію, що ти, напевно, втомився, тож я тебе не тримаю. Ти можеш уже навіть відпочивати. Да? Бо ти молодець, закінчив картинку свою. А це стосується діток молодшої групи. Так, у нас є трошки старші, трішки молодші. Я розумію, що малюки можуть раніше закінчити. А, так, Емілька підняла руку і Вікуся. Давайте по черзі, дітки. Емілька, а потім Вікуся. Емілька, доброго вечора. Як там твої фламінго? Виходять? Скажи мені, будь ласка. А, Емілька? Так. Так, де наша Емілька? Ага, водичку. Ти олівцем малюєш, да, дитинко? Олівцем? Емілька, чим ти малюєш? Скажи, будь ласка. Я от взяла от этот коїв. І от этот коїв. Мені два коїва, виходить, було. Два кольори виходить, так? Емілька, давай тоді, а в тебе є красивий рожевий колір, червоний, а? Мені червоного нету. Червоного нема. А рожевий є в тебе? А рожевий є. А покажи, які в тебе є кольори. Якщо в тебе є... О, давай ми зараз помалюємо красивим рожевим кольором. Давай, Емілька, намалюємо о, рожевого фламінго. О, мені... диви, який красивий, яскравий в тебе є рожевий колір. От давай ми зараз трошки пір'ячко помалюємо, да? Шийку пташці помалюємо. Так, який красивий олівець. Давай ми зараз візьмемо... Що два є. А, цілих два. Чудово. Я дуже рада. Тож давай зараз візьмемо рожевий колір, Емілька, і помалюємо пташечку. Добре? А море? Ти вже потім помалюєш, як час буде. Так, далі, дітки, дивимося. Вікуся, будь ласочка, слухаю тебе, Віка. Так. Де наша Віка? О, Боже, яка краса! Подивіться, як мило! Вікуся, ну, супер! Дітки, подивіться, яка мила у нас сім'я вийшла, да? Вони, значить, у нас купаються в морі, а там манюсінькі фламінго плавають, а це сонечко сідає. Дуже красиво. Ну, а як красиво в кольорі, подивіться, який ніжний вечір вийшов у нас. Молодчинка, Вікуся, супер! Просто супер! Я захоплююсь твоїми картинками. Дякую. Можеш вже відпочивати. І тобі дякую. Дуже гарно. Молодчинка. Так, дітки, хто нам ще покаже свою картинку? Так, Карінка вже щось хвилюється. Карінка, слухаю тебе. Я хотіла показати. Ви взагалі забудеш, коли побачите. Да, да, Карінка. О, яка краса. Да, Карінка, дуже гарно, дуже мило. Молодець, молодець. Дивіться, як красиво. Ти маєш талант до таких пташок, знаєш, до краєвидів. Да, да, да. Ти дуже гарно. І Марк Шевченко там він теж показує красиво. Каріна, молодчинка, дуже красиво в тебе вийшло. Да, да. Дуже гарно. Можеш так залишати, можеш щось трошки додати, якусь деталь, якщо хочеш. Але мені дуже подобається твоя сьогоднішня картинка. Молодчинка, да. І пропорції, і колір подобається. Марк Шевченко показує свої фламінго. Дітки, хто закінчив, хто вже відпочиває, будь ласочка, не забувайте надсилати свої картинки до нас в коментарі цього уроку. Адже у вас є шанувальники, які чекають ваші нові шедеври. Марк, молодчинка, дуже добре. Да, да, Марк, гарно. Марк теж у нас талановитий хлопчик. Він намалював красиву таку якусь ідею з сонечком і з красивим таким морем. Дуже гарних карибських відтінків вийшло в нього. Дуже гарні пташечки. Молодець, Марк, супер. Дуже гарно, теж талановита дитинка. Дітки, хто уже закінчив, то відпочивати може. А, так, давайте далі. А, Наталія Дяченко, дітки, я сьогодні ще з ними не спілкувалася, будь ласка. Наталія Дяченко. Це ім'я мами. Мами, а як тебе звати? Скажи мені, будь ласка, як тебе Софія. Звати? Софійка, приємно познайомитись, Софійка. Як твої рожеві фламінго поживають? Виходить? Тут я в класі буду. Покажи мені, будь ласка. Я рисувала.
Ага, оце таке. Сестричка нарисувала. Сестричка намалювала. Ага, а де ж там? Да-да-да, а це фламінго. В тебе такий у сестрички вийшов, да? Ну, цікаво, цікаво. Скажи, а де фламінго? Нехай сестричка твоя мені покаже. А де там пташечка? Пташечка є там? Вот это. А, голова пташечки там намальована, да? Ясно. Да? Пташечка то така вийшла. Ну, нічого. А, Софійка, в тебе як вийшло? Покажи мені, будь ласочка. Я ще не доділила. А покажи, що в тебе виходить. А, виходить в тебе щось? А, яка краса, красиво. А що то в тебе з над ними райдуга буде, да, Софійка? Так. Молодець, продовжуй, продовжуй. Гарно. Виходить і в твої сестрички щось таке цікаве вийшло. Можливо, в неї ще поки що пташка не вийшла, але уже щось виходить. Ну, у мене 5 років, я не вмію рисувати фламінго. А ти з нами поучишся, так? Ти потренувалася, а наступного разу вийде краще. Не хвилюйся, не хвилюйся. Всі, хто перший раз малює, не получається. Да, а тепер я вмію. А тепер вмієш. Да, от у нас Ніколас і Діма теж довго. І ще хлопчики навіть плакали, в них не виходило. А зараз уже раз і намалював. Анюта, будь ласка, Аня Ярмусь, слухаю. Показуємо мені свою картиночку. Зараз я тільки набрала на пензлик фарби, а сама не... Дивіться. Так. Так, дуже гарно, красива в нас пташка вийшла, молодець, Анюта, гарно. Анюта, да, трішки хвостики, може ти їм хвостики ще трішки підмалюєш, а? Мені все подобається, тільки подивися, там наче в них такі хвостики, хвостики трохи є, да? Давай ми, може, трішки хвостиків помалюємо, а, Ань? А так дуже красиво виходить, трішки хвостик мазни рожевим, і буде просто супер. А так мені дуже подобається твоя картина. Вона яскрава в тебе вийшла, пташки вийшли гарно. Полінка, будь ласка, наступна показує. Полінка. Полінка, вийшла у тебе, так? Я хочу показати свого першого фламінго. От, перший. Дуже гарно, молодець. Да, да, Полінка, супер, клас, клас. Да, да, да. Мені подобається дуже. Да, в нас Полінка теж виявила талант у художній творчості. Молодець, гарна дитинка. А, також Ліна Шеліган виправила. Молодець, уже гарно. Да, уже немає цього білого по бокам, вже красиво. А, так, отже, Злата Лиса, будь ласка, я тебе ще сьогодні не слухала. Показую, що там у тебе виходить. Злата. Ось. Ага. Так, Златко, зараз подивимося її картиночки. Златочка, трішечки візьми ще рожевий колір, і ми з тобою разом помалюємо фламінго, да? Давай візьми рожевий колір, намалюємо крильця трошки більші, да? Хвостики давай намалюємо, а постараємося трошки більше. Питати, яким кольором малюєте кружечок самий, як ви його змішуєте? А ти хочеш кружечок намалювати? То сонечко відображається, таке сонечко відображається. Я, то помаранчевий колір, помаранчевий з білилами. Знаєш, такий колір є, оранжевий, вохра називається. Зараз тобі його покажу. Я ось, оце такий колір. Ой, зараз, ой, як же ж, о, темно-жовтий, оце такий. Оце такий темно-жовтий з червоним трішечки. Трішечки йде? Трішечки, так, трішечки жовтого туди злата. Трішечки оцей колір, трішечки жовтого додай, добре? Жовтого трішки додай. І, а це оцей чи оцей? Оцей темний, Златка, ось цей темний. Оцей, так, додай туди трішечки, і буде такий кружочок. І трішечки рожеві, давай ще крильця намалюємо. Хвостика намалюємо, да? Давай ще трішки попрацюємо над цією картиночкою. Так, дітки, значить, ручок багато. Діма Фріш, сьогодні я ще не бачила, не спілкувалася з Дімою. Діма, будь ласочка, покажи мені.
свою красу. Що там у тебе виходить? Іде Діма? Дмитро, де ти? Діма, ми тебе чуємо. Підняв руки і втік. Та, давайте пізніше. Пізніше, напевно, він зараз прийде. А, Аня та Ілюша, будь ласка, потім, може, Діма повернеться. Показуємо, дітки, вже кінець уроку показуємо. Я хочу тебе показати. Показувай, давай, показуй мені, показуй. А я сфоткаю. А ти сфоткаєш, добре. Так, де ця Аня та Марина Сидорова? Красиво. Так, де ж та Аня та Ілюша? Десь їх не бачу. Покажи мені, Аню, ти ж сказала, що покажеш і не показуєш. Давай, показуй. Ага, які в нас фламінго вийшли, рожеві. Ну що ж, Анюта, на другий раз? Да, на другий раз нормально получилось. Да, ти вже краще малюєш. Да, ти ж малесенька ще зовсім. Хорошо, вже вийшло, краще. А Ілюша що там малює? Ілюша, покаже мені. У Лігіні три фламінги. А, у нього аж цілих три, то він я це довго. Я сфоткаю. Сфоткаєш, надішлеш. Добре, дітки, я вас зрозуміла, закінчуйте, надсилайте. А перші два заняття діти можуть безформно малювати поки що. Віка, да, показує мені, Йова Вікторія, написано нікнейм. А дитинка підняла, показувала мені картинку, красиво вийшла. Віка, я не знаю, як дитину звати, написано Йова Вікторія. Це мені показала, гарно вийшло. Тебе Віка звати, так? Віка звати. Віка, покажи мені, красиво в тебе виходить. Красиво в тебе пташка виходить. Не хоче показувати дитину. А, да. Рожеві кольори такі яскраві. Да. Те саме красиво. Якщо хочеш, хвостики трішки додайте. Малюки, перевірте, чи ви хвостики не забули намалювати. Так, хлопчик там, де Ірина Мельничук. А скажи мені, а де ж твої рожеві фламінго? Як тебе звати? Як тебе звати, скажи мені, а? Рома. Рома, а де ж фламінго рожеві, а? Ну, я намалював, ну, трохи, в мене оце розтеклось, а он це дитинка, і он що дитинка, то в мене ага, он дитинка. Ага, а самі дитинки. А то мама, а то я намалював жабку трохи, не вийшла, а то да. Школа. А, то там в тебе ціле сімейство фламінго. Романчику, а скажи, а ти маєш рожевий колір? Наша ж тема називається рожеві фламінго, а я щось там не помітила у тебе саме рожевого кольору. Там рожевий в тебе є? А зелену жабку я помітила. А це він в тебе змішався з синім, так, да? Вологий листочок був. Ну що ж, Рома, я зрозуміла, у нас уже урок закінчується. Якщо ти хочеш, коли воно висохне, ти можеш трішки додати рожевого. А якщо ні, то наступного разу. Да, я зрозуміла, ти цікавишся драконами. Ми обов'язково помалюємо дракони з вами на уроках аніме скоро. А, так, Злата Козак, потім Валентина показує. Златка. Слухаю, показую. Дітки, показуємо вже картинки, так? Можна я, подружка, я хотіла також показати. Покажи, звичайно, так. Так, мене виходить. Mm-hmm. Так, красиво. Я тільки забігалася, мамінка, тільки це було вже дуже давно. Ти акрилом малюєш, Злат? Акрил? Ні, я сьогодні з мастерами, тому що я сьогодні не вдома. А, я зрозуміла. Ну що ж, тебе красиво, яскраво виходить. Да, дуже яскраво, красиво виходить, молодець. Да. Там може ще одну пташку намалювати збоку, так красиво вже виходить. А Валя, наступний Міша Клімець, Діма так і не повернувся. Валентина, ага, ой, у Валі ціла картина вийшла. Молодець, супер, дуже добре, Валю. Дуже рада бачити твою картинку. Подивіться, як у Валентинки гарно вийшло, правда? Справжня вийшла Валентинка на День Святого Валентина. Красиві закохані фламінго. Молодець, дуже-дуже добре вийшло. А, Міша Климець показує, готується Діма Фріш після Міші. Я хотів вам показати ще... Показує. Так, я тільки у нас мало часу. Трішки пізніше, да. Ви щось говорили про якийсь купон.
Красиво, молодець, Міша, молодець. Подивися, ти вже гарно малюєш. Красиво, молодчинка. Три фламінго в тебе чудово вийшли. Ти намалював свою задумку, і мені вона сподобалася. Молодець. А наступний показує Діма Фріша і готується Купцова Настя. Діма Фріш. Да, Діма молодець, супер, да, супер, Діма навчився вже, краса, краса. Подивіться, Діма вже в нас намалював красиву пташку. Молодець, супер, да, Діма, да, красиво, вже художник. Настя Купцова наступна, да, Настенька показує мені свою картинку, ну, теж вийшли. Ось так от, такі да, ручки. Да, молодець, молодець, в тебе теж вийшли рожеві фламінго. Подивіться, в Насті теж вийшла ціла картина. Молодець, Настя, да, дітки, багато в кого гарно вже виходить. Молодці. Полінка дуже красиво виходить. Поліна молодець. Уже художниця у нас є Поліна. Нас декілька дітей вже дуже гарно малює. І Полінка серед них. Давайте наступні. Аліса показує. Готується Злата. Алісочка показує, будь ласка. Так, чи нормально у мене виходить зараз? Ти теж гарно малюєш, чому ж не вийде? Нормально, тільки, Алісочка, можеш трішки яскравіші кольори взяти, добре? Оце воно хай висохне. Добре. Мені подобається, все гарно. Дай йому, нехай воно підсохне повністю, Аліс, ти мене чула, да? Воно повинно висохнути так, щоб воно аж не липло. Бо якщо воно буде мокре, то воно змішається і дасть тобі сірий такий колір, наче оце мряка осіння. Воно повинно бути повністю висохле, і тоді по повністю сухому фону трішки додай таких яскравих, красивих, рожевих кольорів, і буде просто супер. Домовилися? Домовилися? Трішки закінчити нас, треба. Так, у нас вже час закінчується. Злата, давайте, дітки, Злата і Аня та Ілюша, просто покажіть, будь ласка, картинку, бо Златка, ти виправила хвостики, да? Так, уже набагато краще. Да, ти виправила хвостики. Я намалюю білим. А це ти білим намалюєш. Добре, Златка, добре. Тебе вже краще теж вийшло сьогодні, так? Аня та Ілюша, будь ласка, показуйте, дітки. Дітки, хто там ще хоче показати, піднімав хто ручку, показуйте картинку, бо вже час уроку закінчується, мене вже просять закінчити. Дітки, покажіть, будь ласка, на камеру картиночку, хто закінчив, хто хоче коментарі, будь ласочка. У них оці гуаш. Злата, ой, Злата молодець, красиво, стильно дуже виходить, Злата. А, це не Злата, це подружка, супер, супер, да, дуже добре, молодець, дуже, дуже стильно вийшло, молодчинка. Аня Ярмусь показує нам теж свою картиночку. Аня, от показує. Я перепрошую, у нас в малюванні, як правило, ми трішечки затримуємося, бо це ж Анюта молодець, уже хвостики вийшли, да, яскраво, красиво вийшло, молодчинка, молодець, уже гарно, Діма красиво, просто є дітки старші, є молодші, да, Діма молодші старший. Сьогодні дуже круто почали малювати, і навіть малеча, і теж такі гарні малюнки вже. Добре, тоді давайте все-таки потім нам в коментарях будете свої малюнки додавати, свої фото малюнків, ми будемо дуже сильно вас очікувати, тому що ми фанати ваших малюнків. І, звичайно, що дякуємо, пані Аліно, вам сьогодні за таке класне заняття, за цих самих фламінго. І, звичайно, що чекаємо на наступних заняттях. Всім па-па!